Задачі на рух у протилежних напрямках. Пояснення. З одного села одночасно виїхали в протилежних напрямках мотоцикліст і велосипедист. Якою буде між ними відстань через три години, якщо мотоцикліст їде зі швидкістю 50 км за годину, а велосипедист 13 км за годину? Потрібно знайти відстань. Зі схеми видно, що шукана відстань складається з двох частин. Відстані, яку проїхав мотоцикліст, це С1, і відстані, яку проїхав велосипедист, це С2. Щоб знайти ці відстані. Потрібно знати швидкість і час руху мотоцикліста. І швидкість і час руху велосипедиста. Час руху однаковий, тому що вони виїхали одночасно. Швидкості ми знаємо. В перший дії ми дізнаємося, яку відстань проїхав мотоцикліст. Потрібно 50 помножити на 3 дорівнює 150 км. Другі дії ми дізнаємося, яку відстань проїхав велосипедист. 13 помножити на 3 дорівнює 39 кілометрів. Третій дії ми дізнаємося відстань між ними за 3 години. 150 додати 39 дорівнює 189 км. Можна цю задачу розв'язати другим способом. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. А швидкості в нас дві. Увесь час мотоцикліст і велосипедист віддалялися один від одного, і ми можемо дізнатися, на скільки кілометрів вони віддалялися один від одного за годину. Для цього потрібно додати дві швидкості, і таким чином ми знайдемо спільну швидкість або швидкість віддалення. Знайшовши швидкість віддалення і знаючи, що час руху 3 години, ми можемо знайти відстань. Розв'язання можна записати виразом. Суму чисел 50 і 13 помножити на 3 дорівнює 189 км. Відповідь 189 кілометрів стало між велосипедистом і мотоциклістом за три години.